Сейчас я покажу свій гараж, де я граю. Оце гараж. Ні, ну. Зараз світла нема, звісно, я виключив. Трохи темновато. Барабани, піаніно, там гітара. Тут я таку печку зробив. Всюди понаробляв печок. От тут байда. Бунк. Стіну. Тут джерело вулкана. Туди все кидати і воно все буде прекрасно горіти. Раніше зробив таке, воно було велике. А це трошки менше зробив. Тому що тоді от, тут це ще чорне, і дим виходить сюди. Так воно тепер буде витягувати. І тут я закрив гарненько, щоб тільки деякі дирки тут пробиті, а деякі заліплені цим цементом, щоб менша тяга була. Щоб якби звідси витягувало, щоб дим не йшов сюди, щоб з тої дири теж тягнуло. Так інакше все буде тут. Ось такий в мене тут офіс. Зараз може світло включу. Нема світла. Так що, граю тут. Зараз я покажу, як я розжигаю цю печку. Самодільну. Зараз я її тут трошки почищу. Була гарненька тяга. Спочатку я беру бумагу. Ну, це така глянцева, звісно, трохи. Така різниця. Глянцева, так глянцева. Отак їх комкаю. Отак тщательно їх всіх зажмакати. Зверски. І все туди. Все ужерло. Ну, це така жорстка бумага. Що, все згорить. Все туда. Вот такие тети тоже туда. Все, все. А, это, конечно, была первая стоимость такая жесткая, а все остальные нормально. Короче, все туда закидаю. Весь журнал. Предварительно изомняв. Зверски. Потом я беру такие палочки. Ай! Падают! Вот такие у нас и палочки. Маленькие. Да что ж вы падает? Вот такие. Хотя, конечно, трошки задлинные, но оно не хочет ломаться. Все туда. Все закидаем, ломаем. Це. І це. Головне кинути достатньо паличок спочатку таких маленьких, щоб вони розгорілися. Щоб потім після них грубше розгорілися. Нам же треба спочатку, щоб бумага пішла. Потім ці маленькі, тоненькі палочки. Ось такі, всякі. Ну, більш-менш так, такого типу. Це все туди. Давай йди! Хоче, а? Упирається? Я йому кажу йти, а він не хоче. Так, це ламаємо. Якщо задовго, треба, звісно, поламати. От у мене було раніше таке вікно. Огромне. Тоді можна було повністю все, не треба було ламати. А тепер приходиться ламати, бо не влізається. Слишком маленька дирочка. А що ж зробиш? Не все ж одинаково. Короче, це все туди. З листками чи без листки, немає різниці. Все згорить. Печка все сажає. Так. Тут у мене вже є потовщі. Такий розмірчик є. Є різні розміри.
кому как, что надо. Все туда. Ну, думаю, пока хватит. А там мы дальше посмотрим. И что я делаю дальше? Беру такую жидкость. Биоэтанол. Я не знаю, чем это био, чем не био, что просто надпись. И такое гарненько оттуда с отрезкою. Так. В принципе, воно може договориться даже без етанолу. Якщо гарно тяга, то, конечно, воно говорить за милу душу. Ого. А тяга пішла. Пішла жара. Гарно горить, а? Так гарно потріскає, смачно. І помаленьку можна. Воно зараз бумага згорає і воно сідає, і все. Помаленьку можна докидати. От зараз взагалі, он все відкрито і дим взагалі сюди не йде. Тому що я, дирка зменшилась. І все йде наверх. Тяне. Там, в принципі, пряма труба. Все, гарненько відкидаємо. Це. Ну, палити я люблю. З самого дитинства я люблю палити. Приїжджали на дачу до бабульки. Бабулька наготує цілу кучу дров. А ми приїдемо, малі були з братом. Все за. Особливо я. Якийсь варіант був до цього палива. І зараз такий лишився. Ненормальний. Все зжечь. Я люблю вогонь, не знаю. Вогонь якусь енергію дає, що ли. А? Симпатично гарить. Аж хочеться з'їсти. Так. І це туди. Хоча це все прогорить, треба, щоб потім цегла нагрілася. І воно буде віддавати тепло. Я тут все гарненько пінопластом заділав. А зверху я поставив фольгу, тому що зверху теж пінопласт. І він почав чуть-чуть плавитись. Прийшлось прикріпити фольгу. Ну, зараз нормально. Нічого не плавиться. Там гітари мої стоять, бас і акустика. Барабани, піаніно, машина. Зайняли машинки місце. Ай-яй-яй. В принципі, я не знаю, чи вона б навіть влізлася сюди. Наша стара Opel влізалася. Якраз ідеально влізалася. Ця, по-моєму, чуть-чуть довше. Чим, може, мені кажеться. Я так, що я не знаю, чи вона б влізлася. Може, влізлася. Так що оце от все туди. Зараз я вас поставлю, щоб вам не мелькати. Дим взагалі не виходить. Навіть не чую. Раніше я от закривавши такою штукою, щоб дим не йшов. От вона все прогоріла тут, все чорне. І все одно дим виходить. Зараз вроді не йде. Ну, посмотрим, як воно буде далі працювати. Все туди. Все. Задлінне. Давай, іди, іди. Та йди вже, не стидайся. Давай, не хоче. Ще буде упиратися мені, а? Давай, іди. Хто ж тебе тут буде тримати? Так. Ти ушов. Така щепка. О-о-о, дим, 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 дим. А ні, витягує, витягує. От тут іде. Нормально, все працює.
Так что если кому надо печку, обращайтесь. Оплатите деньги вовремя. И все сделаем. Ну, конечно, красоты у нас не будет. Так его липка такая. Кому нравится такая липка, то сделаем. Кому не нравится, то не, пожалуйста, не делаем. Все по желанию клиента. Чуть-чуть дымом запахло. Звідси вийшло вроді. А тяне чи ні? А тут тяне. Внизу тяне. Як симпатично гарить. Такі у нас спички. А що ж спичок нема? Були спички в магазині, вже не було. Наприклад, зайду на зажигалки є. Ми купили зажигалки такі длинні. Вроде нормально. Яка разниця? Спичками якось не знаю. Уютніше, що ли. Коли спички запалюєш, чух, а потім такий запашок іде. Приємно. Якийсь такий домашній уют створює. А вогонь взагалі? Коли є вогонь, то дуже уютно виходить. Ну тут мені треба щось придумати, тому що коли стріляє деколи, і все падає на підлогу. Дітки прийшли. Привіт, дітки. Привіт, тато. А я печку палю. О, світло гарно. Хоті буде зараз грати на піаніно. Сейчас я поставлю вас, чтобы вы все бачили. Катя, мама, не дай на трамплин. Ну, Катя, пограй, а тоді піде, добре? Так, я спочатку включу. Там не включається? Да. Сейчас я включу. Ой. А що, резетки нема? Стукали барабани! Розетки нема. А що делать? А що делать, ребята? Я буду тільки цей і цей. Зараз я прийду. Thank you.
слышим. А что не слышим? Yeah.